you <laughs> Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Серед адаптів Порошенка почали розганяти слова Байдена, що Зеленський не хотів слухати попередження про можливий напад Росії 24 лютого. Бутусок, княжицький та багато інших, кому тільки дай їжу для зради. Але вони втратили контекст. Байден сказав, що його не чув ніхто ані в Україні, ані у світі, і він цілком розуміє, чому натякаючи, що ніхто не міг навіть повірити в такий сценарій, як і він сам. Але навіщо ці деталі порохоботам? Їм потрібна зрада. Варто нагадати, просто що і Порошенко в ефірі Шустера говорив, що він вважає, що війни не буде. Україна знала про те, що Росія готує напад і просила західних партнерів про допомогу. Утім, її не було надано в потрібній кількості. Про це радник голови офісу президента Олексій Арестович розповів у розмові з російським правозахисником Марком Фейгіним 11 червня. Нам давали 10% від того, що ми просили. Ми просили не загалом. Ми просили обґрунтовано. Захід не хоче прояснити, чому давали скільки то і так мало, і чому зараз дають так мало. Відносно наших потреб, хоча те, що дають, дозволяє утримувати ситуацію, а значить, зберегти Україну, мову, культуру, населення і так далі, сказав Арестович. Він додав, що в української сторони багато своїх недоліків. У нас були різні оцінки. Одні дані розвідки казали, що війни не буде, це лякають, і що вона не буде такою масштабною. Інші твердо казали, що буде і буде масштабною. Керівництво ухвалювало відповідні рішення до війни, готувалися, і тероборону розгортали. І командні навчання, і прихований призов резервістів був, коли вже зрозуміли, що війна невідворотне. І стали відомі приблизні її дати, додав радник офісу президента. Арестович наголосив, що про невідворотність війни ще у жовтні заявив очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Подоляк відповів Байдену: безглуздо звинувачувати Україну, яка бореться з Росією понад сто днів. Давайте пройдемося за фактами. Є жовтневий виступ голови головного управління української військової розвідки Кирила Буданова. Пам'ятаєте, як це бурхливо обговорювали? Все ж таки вже забули, який прямо сказав: війна неминуче на нас. Гарантовано нападуть і навіть намалював карту, як звідки нападуть. Начальник головного управління військової розвідки української у жовтні заявив, що війна невідворотна і піде за таким то сценарієм. Було таке? Було можна знайти у пресі. Чи був потрібен Буданову Байден для того, щоб це заявити? Ні, голова військової розвідки чудово знав і бачив плани супротивника. Приховували від суспільства? Не приховували. Чи публічно заявили? Заявили, розповів радник керівника ОП Арестович. Пригадав, як 3 грудня міністр оборони Олексій Резніков заявив, що напад. Практично неминучий. Нам потрібно, щоб захід запровадив санкції на попередження та дав нам зброю на попередження. Сам факт цих речей може скоротити обсяги нападу, розміри цього нападу або може відстрочити або взагалі призвести до зриву, сказав тоді Резніков. Дали не дали у листопаді. Ще ні про якісь стінгери не йшлося. Вони вже розповідали, що напад неминучий, а стінгери відмовлялися. Не те, що давати, обговорювати відмовлялися. Підсумував Арестович. Президент Володимир Зеленський просив про превентивні санкції проти Росії перед широкомасштабним. Ним вторгненням РФ, але партнери не хотіли чути. Про це заявив речник Зеленського Сергій Никифоров. Він прокоментував слова президента США Джо Байдена, який сказав, що взимку Зеленський нібито не хотів чути попередження про небезпеку широкомасштабного вторгнення Росії. Никифоров нагадав, що у той період Зеленський провів 3-4 телефонні розмови з Байденом. Лідери детально обмінювалися думками та оцінками ситуації. Тому Фаза не хотів чути, ймовірно, вимагає уточнення. До того ж, якщо пам'ятаєте, президент України закликав партнерів запровадити пакет превентивних. Санкцій, щоб спонукати Росію до відведення військ та деескалації ситуації, і тут уже можна сказати, що наші партнери не хотіли нас чути, додав речник Зеленського. Отже, поки Україна кричала про превентивні удари по економіці РФ, про зброю, про капітальні санкції проти Путіна і його кишенькових мільярдерів, захід мовчав і слушно чекав на відкриту агресію. Звісно, коли Київ не захопили за три дні, західні лідери почали розуміти реальність ситуації, звісно ж, шукати винних. Але себе вони не бачать винними просто взяти когось, хто і. Так зараз робить усе для захисту України і має шалені рейтинги у всьому світі ніж псувати рейтинги самому собі щиросердним зізнанням у бездіяльності в довоєнний період. У свою чергу пані посол США Бріджет Брінк заявила, що Джо Байден дуже поважає президента України Володимира Зеленського. Брінк сказала, що слова Джо Байдена про попередження щодо початку вторгнення не заслуговують на те, щоб бути новиною. Президент Байден дуже поважає президента Зеленського та лідерство, яке він продемонстрував упродовж цієї війни, запевнила пані посол Жед Брінк зауважила, що Зеленський та український народ надихнули світ своєю хоробрістю та стійкістю, показавши, що Україна ніколи не буде підкорена Росії. Нагадаємо, що 10 червня президент США Джо Байден заявив, що президент України Володимир Зеленський не хотів чути попереджень про майбутнє повномасштабне вторгнення Росії. При цьому Вашингтон не мав сумнівів, що президент РФ Володимир Путін збирався перетнути кордон. США почали бити на сполох з приводу підготовки Росії до вторгнення в Україну задовго до того, як 24 лютого Путін Голосив про спецоперацію. Це стосувалося і того, що американське диппредставництво першими покинули Київ. На цьому в мене все Підписуйтесь на канал блог Разумовського, тисніть на дзвіночок також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.